Це селен. Йому 2,5 рочки. І важить він більше тони – 1200 кілограмів. І він символ 2021 року. Якщо ми усі будемо такими ж мужніми і наполегливими, то обов'язково досягнемо успіху у новому році. Живе селен у Дніпрі, на передовій, на молочно-виробничому комплексі Екатеринославський. Бичок, которого дуже складна робота, він є стимулятором естественного, так сказать, прихода животных в охоту, коров. То есть он находится между секциями, у него нет доступа конкретно к коровам, но своим присутствием, своим запахом он вызывает у них интерес. Так, за допомогою селена технік завжди бачить, яку корівку час осіменити. Тут вирощують елітну швейцарську породу. Тому роблять це штучно, використовуючи сім'я найкращих биків світу – з Канади, США та Швейцарії. Від них народжується понад 80% теличок. Бички вже віддають на м'ясо. І лише деяких – купують інші господарства для розплоду. Адже на фермі достатньо й одного бика. Та й того міняють що 2,5 роки на більш молодого. Бо старі стають надто великими та грізними самцями. Так як ми маємо статус племінного заводу, у нас є окремо на вирощування племінні бички, яких реалізують по Україні, не тільки по Україні. Многі господарства їх покупають для розведення з породами. Тобто йому буде на заміну вирощено, так сказати, наступний бичок. Врівноважений та впертий. Такий він символ 2021-го. Відтак, щоб задобрити бика, слід наполегливо працювати. І в особистому житті, і на роботі. Бути щедрим та дбати про сім'ю, говорить астрологиня Ольга Ковальська. Год бика дуже хороший год. Він дає нам упорство, дає нам постоянство, основательність, практичність. І, звісно, це гроші, матеріальне благополуччя, благосостояння. А металічний год – це вот символ металічного бика. В восточній культурі – це чистота, така справедливість. За прогнозами астрологів, рік бика має бути стабільним і 100% кращим, ніж 2020-й. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».